Ка... Ну, ка... Привіт на каналі Вернічка. Сьогодні ми відкриваємо ось, так, набір для творчості, ослик і сова. І, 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 і в гостях у нас ослик. Яка іграшка, так? Добренько. А ти кого будеш малювати сьогодні, донька? Сову чи ослик? А, ось, Добре, тато буде сову тоді розмалювати. Відкриваємо. Так, ми відкрили нашу упаковочку набір для творчості. Вернічка розмальовує а тату розмальовує сову. Ну давай, починай. Так, я тобі так поверну, щоб тобі було зручно. Яким кольором малюєш жорстко? Вушка. Вушка, ослика, дуже гарні. Такі великі-великі, так? А ослика, яким будеш кольором малювати? Давай. Коричним. Коричним. Або синім? Вернічка дуже уважно малює, ми намалюємо і вам покажемо, добре? <ривіт> У нас сьогодні в гостях були ослики, так. І ми розмальовували теж ослика і сову. І ось що в нас вийшло. Веронічка що малювала? Я малюю ослика і, і, і Ну не то, Я малюю вушки і сіпуски. Вушки якого кольору, да? Червоного, так? Так, все, ось такі у нас вийшли іграшки. Па-па. Підписуйтесь на канал Веронічка. Па -па. Ставте пальчики. Є! Па-па!